Воїни світла та добра, волонтери нещодавно відзначили своє професійне свято. З нагоди цієї дати та Дня ЗСУ відбулася зустріч військовослужбовцями та волонтерами громадської організації «Волонтери Рахівщини». Подякую Рахівської територіальної громади нагороджується Наталя Тафійчук, волонтерка, за активну громадську позицію, відповідальність, патріотизм, турботу, безкорисну допомогу військовослужбовцям та з нагоди Міжнародного дня волонтера. Волонтери стали міцним тилом для наших захисників. Це люди, які щодня докладають титанічних зусиль, аби у наших воїнів було все необхідне. Я вдячний також долі, що вона нас так об'єднала. Почали робити без будь-якого там сумління, чи хтось заставляв, чи із-за чогось іншого. Саме волонтери допомагають українським військовим, збирають для них ліки, обладнання та амуніцію, постачають на фронт їжу та все необхідне. Без волонтерської праці армії було б набагато важче. За ці 8 років слово «волонтер» і військовослужбовець ЗСУ, таке враження, що злилися в єдиний моноліт. Без одних ми не бачимо других, без других ми не бачимо перших. Тому це свято, я щиро надіюсь, в наступний рік ми будемо святкувати. Рахівчани об'єдналися як в Україні, так і за її межами. Наші друзі, які дотепер живуть ще в Чехії, не маючи можливості, другим допомагали фінансово, пересилали сюди багато їди, харчів, грошей для того, щоб допомогти тим людям, збирати кошти за кордоном, купувати амуніцію, якими методами перевозити їх через кордон. То лише ми знаємо, як це ми робили по-всякому. Відзначили військовослужбовців, які щодня зі зброєю в руках виборюють перемогу для рідної України. Ті хлопці, які стоять спереду з надією, дивляться на нас, чекаючи, що ми їм допоможемо. Наша справа – зробити все для того, щоб вони повернулися живими. Знайти їм заміну, дати їм можливість перепочити, доставити їм то, чого найбільше бракує – речі, слова. Згадали кожного, хто зробив неоцінений вклад в майбутню перемогу України. Ці люди в першу чергу для нас як фундамент, як основа, на якій тримається зараз вся країна з сучасною теперішньою ситуацією. І допомагають воїнам ЗСУ, так само сьогодні свято ЗСУ. І це на даний час сумна така подія. Будемо святкувати ці свята після перемоги, звісно. А зараз нам треба всім докупи таке свято об'єднатися і тримати нашу країну цілою. Талановиті рахівчани привітали присутніх авторською композицією. Тебе не лякає буденність кінець, бо ти знаєш, в чому твій сенс. Триваєш шаблони, кричиш, що є сили. Також усі присутні мали змогу відвідати виставку трофеїв, яка отримала назву «Всі вони наближають нас до перемоги». Експонатами стали речі окупантів, які надали активісти громадської організації «Волонтери Рахівщини».